Слава Ісусу Христу, дорогі сестри і брати, сердечно вітаю всіх вас у ефірі Живого телебачення в програмі «Бог не просто говорить». Мене звати отець Юрій Шурко, я є деканом філософсько-богословського факультету Українського католицького університету. І моїм скромним завданням є допомогти вам краще розуміти складні місця писання. Ми продовжуємо наші зустрічі після такої тривалішої перерви, пов'язаної з літніми вакаціями. І сьогодні відразу хочу, щоб ми поговорили про такий досить складний уривок, який розміщений у першій книзі царів, 18 главі, в якому мова йде про те, як пророк Ілля вбив 450 пророків Ваала. Очевидно, щоб зрозуміти цей уривок, потрібно дуже добре обумовити історичний контекст, зрозуміти, які там богословські ідеї закладені, і, очевидно, також враховувати таку річ, яку ми називаємо еволюцією біблійної етики. Передусім, я би хотів звернути увагу, що варто собі цей текст прочитати, а ще краще главу перед 18 главою, після, щоб трошки зрозуміти, властиво, всю цю розповідь у такому контексті. І, очевидно, пояснюючи цей уривок, я би хотів звернути увагу передусім на те, яким був історичний контекст, в якому жив Ілля. Ізраїль, як народ, як маленьке царство, того часу розглядався як теократія, де Бог, очевидно, був верховним правителем. І ідолопоклонство відтак вважалося просто не лише релігійним гріхом, але, якщо би ми так сьогодні сказали нашою мовою, зрозумілою, державною зрадою. Це відбувалося на тлі розділеного царства на той час уже, коли північний Ізраїль під правлінням царя Ахава та цариці Єзавель, очевидно, відходив, або, можна сказати, відійшов від поклоніння єдиному Богові. У цьому контексті усі пророки, зокрема Ілля, виступали не тільки як релігійні діячі, але і як соціально-політичні лідери. Вони боролися за збереження віри, протистояли корумпованій владі і, властиво, апелювали до того, що якщо Ізраїль як народ, якому Бог дав конкретну місію у цьому світі, хоче зберегти свою ідентичність, він не може жити таким подвійним життям. Культурні практики і символізм, мусимо також мати на увазі, у тому часі відігравали особливу роль. Зокрема, демонстрація Божої сили, сили Ягве, який вивів Ізраїль з єгипетської неволі, який давав їм в часі подорожі пустелею відчути різні прояви його опіки, манну з неба, воду зі скелі і так далі. Все це, очевидно, мало бути демонстрацією Божої сили, Божої опіки. І Ілля натомість хотів показати, що всього цього ідоли не можуть дати просто в принципі. І, очевидно, тут також стояла і концепція ритуальної чистоти, тому що Ілля дуже добре розумів, що ми поклоняємося Богові, вічному, великому, живому, то і ми, очевидно, маємо якусь перспективу. Якщо ми поклоняємося мертвим ідолам, то і у нас просто зникає будь-яка перспектива, і людина просто приречена, на загибель. Важливо також враховувати і жорстокі реалії того часу, де певні речі, очевидно, вирішувалися трошки в інший спосіб, як ми до цього звикли. Інколи були допущені навіть знищення ворогів тотальні. І, очевидно, все це є тим контекстом, в якому відбувалися ці події. В чому був небезпечний культ Ваала і чому Ілля так жорстоко поступив з цими пророками? Культ Ваала був дуже небезпечним для Ізраїлю, тому що він вже впливав на різноманітні аспекти життя народу. Згадаю кілька. Насамперед, культ Ваала підривав основи монотеїзму, або я би так сказав інакшими словами, здорового глузду і розуміння того, що існує тільки один єдиний Бог. Оцей політеїстичний такий страх перед різними стихіями, знаєте, він, очевидно, є приниженням для людини, яка чується постійно загрожена і не розуміє мети свого існування.
І тому, очевидно, поклоніння Ваалам в поєднанні з нібито вірою Єгве просто провадило до такого релігійного вінігреду, який ми технічно називаємо синкретизмом. І тут розмивалася не тільки унікальна ідентичність Ізраїля, який прийняв об'явлення про єдиного Бога, який хоче вести людину до себе, дорогою життя. Але, очевидно, тут просто Ізраїль повертався до Бога плечима, руйнував оцей союз, в рамках якого він мав виконувати 10 Божих заповідей, щоб бути людьми і не перетворюватися на тварин і так далі. Очевидно, тут також автоматично, коли ти відходиш від Бога, ти відходиш від життя. І людина втрачала Божий захист, Божу допомогу і Божу перспективу у своєму житті. Друге, цей культ сприяв моральній та соціальній деградації суспільства. Напевно, що вже багато з вас чули, що культ Ваала містив в собі храмову проституцію і жертвоприношення дітей. Отже, подружня вірність просто зникала в такому суспільстві, а жертвоприношення дітей – це було просто найбільшим богохульством і блюзнірством, до якого людина могла тільки дійти. Бо людина не створена образ і подобу Божу. Тільки Бог, який є подателем життя, має право над її життям. І вбивати дітей – це вже не просто рівень деградації, це є те, що ми можемо назвати, як мовою книги Левіт, просто повна дегуманізація, коли згадано, що земля вибльовує своїх мешканців. Тобто це є вже антиприродний, протиприродний спосіб життя. І, очевидно, культ Ваала загрожував втратою духовного і історичного спадку Ізраїля. Ізраїль просто переставав існувати як народ у відповідності з Божою перспективою. Все те, що Бог йому відкрив, все те, що він отримав, все те, що почало формувати в ньому оці абсолютно інші стосунки, де вбогі, вдови, сироти, чужоземці є потрактовані як люди, все це просто зникало. Суспільство переходило в такий звірячий стан інстинктів, жадоби, пристрастей, амбіцій, гордині. І це просто було пекло. І, очевидно, ті, які цього не розуміють, а деколи, так, знаєте, собі сприймають ті язичницькі культи як щось таке, знаєте, можна сказати, таке плюралістичне. Дорогі мої, це просто є від незнання. Та наївність є від незнання того, що навіть якщо ми різні ханаанські тексти читаємо про те, як вони описують своїх богів, то основний меседж і основний посил полягав в тому, щоб тримати людину в страсі. Тримати людину в страсі. І навіть описи тих божеств, які ми читаємо, ті документи, є просто такі неприродно жахливі. Очевидно, як ми оцінюємо ці події у світлі, скажімо, нашої перспективи, новозавітньої перспективи, то тут треба розуміти, що в Старому Завіті це все трошки на початку духовної еволюції народу виглядало інакше. Тут йдеться про виконання Божого закону, де справедливість повинна торжествувати, і тому суд відбувається в рамках історії. Друге, тут є очевидним демонстрація Божої сили і верховенства Бога, як ми це бачили на прикладі виходу з Єгипту, де через тих 10 кар, чи хтось каже 10 знаків, Бог показав просто, що все те, чому поклоняються єгиптяни, є просто нічим. Це була декласація ідолів. І так само тут, властиво, коли пророки Ваала не могли викликати оцього вогню з неба на ту жертву, яку вони хотіли принести, показало, що вони є ніхто. І ідолів, по суті, не існує, це видумки, а як апостол Павло каже, це просто біси, якщо вже брати таку новозавітню і точнішу мову. І, очевидно, це вказує на те, що духовне життя вимагає конкретних і рішучих дій. І в Старому Завіті люди дуже чітко розуміли про те, що дуже гарно відображене в богослов'ї літератури мудрості. Є дорога життя, є дорога смерті. І, як каже навіть перший твір ранньохристиянський Дідахє, що між цими двома дорогами є величезна різниця. Очевидно, коли ми дивимося на ці події у світлі Нового Завіту,
ми розуміємо, що відмова від насильства, вона є властива для людини, яка інакше розуміє гідність людини, гідність іншої особи. Розуміння ближнього вже виходить поза межі просто якогось з одного народу. Новий Завіт пропонує вже нам трошки, скажімо так, заглибитися в корені проблем. Він не говорить про фізичну боротьбу, яка наслідком є духовної деградації. Він закликає до духовної боротьби. Апостол Павло каже, нам треба боротися не проти тіла і крові, але проти злих духів. І тому Новий Завіт, він вже абсолютно іншому, на іншому рівні, можна так сказати, розглядає всі такі чи інші проблеми. І очевидно, в Новому Завіті вже є, з огляду на певний духовний розвиток особи, пріоритет Божої благодаті і акцент на наверненні, а не просто фізичного спонукання до людини щось зробити. Так само, як ми з малою дитиною. Коли вона маленька і десь лізе в болото, треба нараз взяти, знаєте, за, як я кажемо, за шкварки і десь ту дитину зупинити. Так? З дорослою людиною вистачає просто розмови. І ці речі треба завжди брати до уваги. Тому, дорогі сестри і брати, вкрай важливо розуміти, що в цих і подібних текстах є присутній оцей найважливіший елемент божественної педагогіки. І тут ми спостерігаємо таку поступову еволюцію Божого откровення, де певні етичні вимоги людина сприймає поступово і до них духовно доростає. Концепція божественної педагогіки пропонує нам унікальний погляд на біблійну історію, розуміючи Бога, який поступово відкриває себе людству. Це не мов би такий, знаєте, добрий вчитель, який адаптує свої уроки до рівня розуміння учнів. І уявіть собі довгу дорогу від простих, часом дуже жорстких уявлень про Бога до високої етики, які ми зустрічаємо в Новому Завіті. Більше того, ми, наприклад, коли читаємо, що Ізраїль отримав заповіді, де є сказано, що нехай не буде в тебе інших богів, крім мене і так далі, ми собі думаємо, що Ізраїль зразу подумав, що існує тільки один Бог. Ізраїль на першому етапі цей монотеїзм, як би ми сьогодні назвали, сприймав десь в рамках того, що ми називаємо сьогодні сучасною мовою генотеїзм. Тобто ж так, Ізраїль тепер має свого Бога, а інші народи мають своїх богів. І щойно після Вавилонського переселення це до них остаточно вже прийшло навіть на рівні звичайної простої людини в Ізраїлі, що інші народи не мають своїх богів, що просто інших богів не існує, що це все є просто видумані бісами ідоли, що є один єдиний Бог. Але це все приходить, очевидно, дуже поступово. І ця дорога є божественною педагогікою. І коли ми це розуміємо, ми тоді краще розуміємо, як Бог, ходячи в нашу історію до людини на тому рівні, на якому вона перебуває, починає її потрохи виховувати. І це вимагає на самому початку суворого дотримання закону, є навіть колективна відповідальність. Принципом справедливості є око за око, тобто пропорційне покарання за якусь провину. Але поступово, крок за кроком, ці, очевидно, вимоги змінюються. Від фокусу на якомусь одному племені, чи навіть народі, збору племен, ми переходимо до турботи про все людство. Пророки бачать більше, інакше, глибше, ширше Божі задуми. Від колективної відповідальності, наприклад, ми навпаки переходимо до особистої. Від фізичного покарання ми переходимо до тем духовного навернення. Це є як навчання дитини. Спочатку ми встановлюємо чіткі правила і покарання, але в міру дорослішення дитини ми даємо більше її свободи, відповідальності. Так і Бог. Він дозволяє людині дорослішати і відкриває нам все більш глибші аспекти своєї природи, своїх задумів і так далі. Навіть розуміння жертви еволюціонує. Спочатку ми бачимо, що ці старозавітні жертви нагадують людині про її провину, про гріх, і що треба якусь спокуту. Але потім ми бачимо, що тут в Новому Завіті все зводиться до одної жертви – Господа нашого Ісуса Христа, який віддає себе задля життя світу. Отже, підсумовуючи, дорогі сестри і брати, вкрай важливо розуміти, що цей складний текст, в якому описується оце змагання Іллі і пророків Ваала,
де вогонь сходить і пожирає жертву, яку приносить Ілля. Це є текст, який показує нам, що Біблія – це не просто набір правил чи історій, а розповідь про те, як Бог терпляче провадить людство до все більшого, глибшого розуміння Його природи і Його волі. І це, очевидно, допомагає нам краще розуміти оцю Божу педагогіку, щоб побачити її прекрасне сповнення в текстах і вимогах і закликах Нового Завіту. Щиро дякую за ваш час, за ваше бажання досліджувати Боже Слово. Читаємо кожного дня Писання і побачимо, що, як каже апостол Петро, властиво, у ньому знайдемо слова життя вічного. Слава Ісусу Христу!